пані та панове. Бонжурно, мучачос. Здоровенькі були. Мій іменіто ля падро Рома. Мене кличуть папа Римський. Аморе, професоро. Дорогі вчителі. Сьогодні зібранто ля професіанто. Вітаю вас з Днем Вчителя. Канікулю ля комедія фінато. Канікули скінчились. Університето Педро енд Педро комітето. Працівники профспілки працівників освіти. Мама мія. Пані директор. Удивлянто у ваші портретанто. Вітаю у вашій особі. Міо панато для Віталії Кличко. Я безумно люблю Україну. Фініта ля комедія. Канікули скінчились. Терористо, дармоїді, бандіто, камбек ту університет. І учні знову повернулися до шкільного процесу. До школи. Безпреділо на уроках, безпреділо на перервах. Щоб взяти участь у шкільному процесі. Педагого мазохісто. Закохані свою роботу вчителі. Арбайтен, папа Карло. З радістю їм у цьому допоможуть. Запрето целюліто. Бажаю бути молодими та стрункими. Гривня баксу мільйоном. Підвищення заробітної плати. Фіната ля комедія. Швидше закінчення шкільного року. Аморе казаново. Щастя в особистому. Пастраді дармоїді, пастрадо дармоєдо. Та в сімейному житті. Грацієс. Бо шкільна ваша робота – це не головна
дітей. Спробуй в класі ворог мій, через урогу втечи, не дай Боже, запізнишся, знають враз про все батьки, що всім можна тобі здасть, не послухався, начувайся. Вечір лягає спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном, де мама за столом, пише. Перевірю, все, що хочеш, розкажу. Тільки я вже не вірю. Мочки в ліжку я лягаю, покручусь і засинаю. А в сні мала бачиться мені лікарем, кондитером, та тільки не учителем. Ось тому кричати мусим і звертатись до людей. Со, святуйте наші душі бідних вчителів. Друзі,
боюсь. Ви там з татом якось без мене. Добренько, уроки вивчив? А що вам задавали? Палички, ой, молодець, і кружечки. А тут і кругленькі намалюй, кругленькі кружечки. Ну все, бувай. Минуло 5 років. Алло, синок, це мама. У нас сьогодні дискотека в 10-му класі. Я затримаюсь. Ви там з татом якось без мене. Ви поїли? Як немає. А макарони? Ще вчора з'їли. А каша? Вже з'їли. А то ти скажи, хай тато купить сухариків. Зробиш собі чайку. Ну, добренько, все. Цілую, бувай. Пройшло 10 років. Алло, синок, привіт. Як там твої справи? Добре? Уроки вивчив? Як не задають? Взагалі не задають? Що? Ти вже в інституті? Синок, а в якому? Минуло 15 років. Алло, синок, це мама. Як не, синок? Внучок? Ой, внучок, я замоталась. У мене сьогодні збори батьківські. Ви там з батьком якось без мене. А, з дідусем. Ой, ви там поїли? Да, а на уроки ще задавали. Палички і кружечки. То молодець. То ти кругленькі намалюй. Кругленькі кружечки. Ну, добренько, все, бувай. Шевченко Надія Володимирівна. В стосунку із завучем у вас почнеться новий етап.
етап, коли ви самовільно відпустили учнів з 8-го року. Близнята. Демчук Петро Геннадійович, Коновал Катерина Мусіївна, Карабе Микола Васильович. Чекайте постійної навали директора, зауча, батьків, їхніх друзів та сусідів. Для них можете скласти графік відвідувань, але за окрему плату у вигляді щорічної премії можете пропускати без черги. Правда, Рогозіна Світлана Володимирівна, Костюченко Сергій Петрович. Тримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться по класу. На їх шум може завітати директор, що негативно вплине на стан вашого психічного здоров'я. Левою Чепурна Світлана Вікторівна, Калашник Тамара Григорівна, Демонюк Тетяна Віталіївна. Фінансові проблеми найкраще вирішувати шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться вдома, можете сміливо написати на завтра календарні плани. Діви, Сніценко Ганна Михайлівна. У спілкуванні з учнями не виявляйте підвищену агресивність, бо ще невідомо, хто про це пожалкує. Тези. Андрійчук Світлана Андріївна. Займіться гімнастикою на вашому городі. Підпаліть згреблений бур'ян і подихайте свіжим повітрям. Скорпіон. Жебенко Оксана Анатоліївна, Салницька Оксана Трофимівна, Муравська Лідія Миколаївна, Пилипко Зінаїда Іванівна, Пожарницька Олена Анатоліївна. Дайте відпочинок язику. Стримуватись буде нелегко, а тому і не стримуйтесь. Колеги вас вірно зрозуміють і самі підкажуть, коли замовкнути. Стрільці. Лагода Лариса Іванівна. Круг Валентина Іванівна. Чергове осіннє підвищення цін та невиплата зарплати вплине на ваші справи. А тому не свистіть у класі, бо не буде грошей. Козероги. Демчук Лілія Іванівна. Сидоченко Наталя Володимирівна. Лимаренко Тамара Михайлівна. Шевченко Алла Вікторівна. Палієнко Світлана Іванівна. Коломієць Олег Петрович, Сторожик Тетяна Іванівна, Куреневе Тетяна Віталіївна. Головне для вас зараз спокій і ще раз спокій. Тому забудьте про все, візьміть лікарняни і спостерігайте, як росте домашній кактус. Водолій. Дубровська Аліна Петрівна, Базиленко Олена Володимирівна. Якщо відчуєте наближення завуча під час проведення уроку, негайно сховайтеся в іншому класі і почекайте, поки він розважатиме учнів. Не забудьте подякувати йому за це на перерві. Риби. Пригунова Світлана Олександрівна, Мовчанюк Вікторія Валеріївна, Кравченко Ірина Миколаївна, Стримбій Марія Фанасівна, Дідик Галина Іванівна, Щербань Ольга Миколаївна, Рищук Марія Михайлівна. Ваша творчість і ініціатива неприпустима. Інакше на місці справи більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії. Love.
різні та прекрасні. Природа вам дарує з року в рік. Прийміть у дар веселу радість, щастя, що пам'ятали нас багато літ. Учителю, вклоняюся до землі перед великим іменем твоїм. Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як сонце золотим. Учителю, ти наче нездоланність, крізь все проносиш іскру доброти, щоб засвітити серденьку дитячим вогонь священний розуму і краси. Учителю, невже ти не втомився у юні душі класти щось нове? Для цього ти на світі народився, у ньому є покликання твоє. Учителю, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності слова ці проказати за все, що ти так щиро віддавав. Учителю, прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх скажу спасибі за вашу працю вчительську святу. Мій добрий і правильний шлях.
Іду по землі я, і небо співа за плечима. І світ, наче скрипка, дзвенить на прозорих вітрах. Мій вчителю гордий, крилатий володарю слова, що впало на душу високим добором зерна, з якого закронилось дерево рідної мови і цвітом безсмертним ворує, як вічна весна. Мій вчителю ніжний, на плусі мрій, як струни, а в серці, мов пташка, шепечий, шепечий любов, в пориві до тебе стою красивим і юним, лише для тебе нуртує так радісну кров. Мій вчителю сивий, уже зародили дерева, яке ми давно посадили з тобою в саду, то просто тривала остання велика перерва, з якої до тебе на вічний урок я йду. Дякую. Тепер
бажання для вас головне. Хай красною буде учительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі. Рятує хай ангел Спаситель всіх вас. Щасливі і здорові ж були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде ваш життя, щоб ладили все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки, в чудеса. Хай будуть із вами любов і краса. У мене є пропозиція на завершення. Давайте поспіваємо неворушу пісню про вчительку, яку написав Андрій Самілович Волишко. Вона вперше прозвучала в 1953 році. Хто пам'ятає? Я пам'ятаю. Ну, пожалуйста, давайте ми їх проспіваємо зараз разом.